Thank you.
Wanting you, keep wanting, I keep wanting you.
Друзі, всім привіт! Веду трансляцію з нічного копу. Зараз заїхали в ліс, виставили палатку. Буду варити каву на примусі. Ось розігрів примус. Ставлю кастрюльку з водою. Зараз поп'ємо каву, йдемо в озеро. Тут озеро, ну я вам його покажу вже вранці. І копаю сьогодні я вдвох з камрадом. Камрад, ти там де? Я тут. Так, ось така тут палатка. Не знаю, видно вам чи ні. Це вже не та моя зелена. Ця така більш сучасна. Так, зі сторони спробую показати. Поставлю тут ліхтар. Так, ось тут виставили палатку. І ось тут моя машина. А вон, отам вариться кава. Прилади, апаратура, яка в нас тут сьогодні. А тут висять заброди, сумка, меч. І вон там еквінокс. І вон там еквінокс зі снайперкою. Снайперка. 800-й еквінокс, так? Не знаю, що ми тут сьогодні візьмемо, але постараємося. Так, друзі, 4.04, вилізли з води перекурити. Зараз покажу, що тут у нас є, взагалі, який результат. Беру сумку свою. Погано видно. Так, включаємо світло. Зараз покажемо, що тут є, скільки тут шмурдяку. А в тебе є хоч одна монета чи ні? У мене ні. Парадокс, да. Знімаю, зараз показую. Покажи. Підожди, я спочатку шмурдяк покажу. Коротше, лазили у воді скільки? Часа 4, да? Да, ми десь з 11:30 ми лазили. З 11:30? Більше. Коротше, 5 гривень. Ну, блін, дивись, меч він бере отакі мілкі сигнали, ось подивись. Ага. Пуля від воздушки, якась він, блін, піндюрка. Мені таке навіть просто не попадає. Дивися, он, блін, фігня. Питання в тому, як ти ту пулю від воздушки взяв. Ну, покажи. Рукою? Я її взяв рукою, я з кубом її не міг взяти. А ну, покажи мені совєтську пуговицю. Усьо, виковиряв. А, воєнка. Воєнка, причому залежана така. Це десь. Заколка від волос. Період чуть який. А пробок там, он, блін, пробок. Куча просто. Так, і топ сьогоднішнього нічного копу. Єсть. Оце воно. Десь там, може, в районі 1 грама, я так думаю. Щас. Фокусіровка. Щось не ловиться. Щас попробуємо так. Проби там єсть, он. На 25 купів фокусується. Ага. Проби там є. Коротше, такий результат. Зараз трошки перекуримо, хочу роздітися, ще зробити один прохід по шию.